27 березня 2023 року ми будемо святкувати в Чернігові 400 років приходу в наше місто німецького або ж тевтонського міського права. А хто може краще розказати про німецьке право, як не німець? У такий чоловік, як я. Ервін Міден, екскурсовод з Чернігова, зараз спробує вам розповісти, що цікавого я знаю про магдебурзьке право. Ну, наприклад, завдяки чому у нас взагалі в нашому місті з'явився герб. Але про герби краще поговоримо наприкінці сюжету. Мені хочеться, щоб ви його додивилися. Зараз давайте поліпше розкажу вам про магдебурзьке право. Воно виникло у 1188 році в Німеччині, тому і називається німецьким. А його суть? Міські жителі нарешті отримали право самоврядування, змогли вибирати владу, залишати побільше податків, взагалі робити для себе корисні речі. Ну і взагалі герб, цехові братства і плюс до того розвиток права. Да. В будь-якому випадку магдебурзьке право – це плюс. Є тільки одна велика проблема на території України. Магдебурзьке право потрапило на територію України, в основному спочатку на території західної частини нашої держави. Але потім швидко почало розповсюджуватися, і переважно це було в часи Речі Посполитої. Але тут знову є один нюанс. У нас Чернігово-Сіверщина з 1500 року по 1618 була у складі Московської держави. А там, як ми знаємо, з правами людини взагалі проблема була ще з давніх часів. Тому на магдебурзьке право розраховувати нам було проблемно. Взагалі, нам дуже сильно пощастило, що у 1618 році Чернігово-Сіверщина була віддана Москвою Речі Посполитої. Ах, як приємно то було. Головне, що сюди приїхали поляки і почали насаджувати звичні правила своєї роботи. Себто насаджувати права. Права людини. Ну, а якщо в загальних рисах, міське право. І от, нарешті відбулося щастя. Взагалі, поляки вирішили подарувати магдебурзьке право нашому місту завдяки Вазі. Владиславу IV Вазі. Це був такий королевич Речі Посполитої. Син Сигізмунда III, короля. До речі, документ на магдебурзьке право 27 березня 1623 року підписав саме Сигізмунд III. Їх було, як ви розумієте, Сигізмундів цілих три. Але Чернігів у нас завжди відзначався своїми приколами. Так відбулося і з магдебурзьким правом. Наприклад, відповідно до цього права в нашому місті повинні були з'явитися ремісничі цехи. І в нас вони з'явилися. Наприклад, ковальський. Вгадайте, хто належав до ковальського цеха? Ну, ковалі, респект. Але ще тартачники, слюсарі, лимарі, одним словом, Чернігів завжди був прикольним містом зі своїми правилами. І давайте тепер розберемося, а де був центр того права? Центр самоуправління. Якщо взяти місця сучасного самоврядування, то тут все якраз просто. Мерія біля скверику імені Попудренка, а скоро магістратську, всім відома в Чернігові. Втім, давайте чесно, спочатку в цьому будинку, на початку 20-го століття, був банк. От якраз поруч з будинком банку початку 20-го століття, де сучасна мерія, є будинок, де в добу незалежності України розташовувався Нацбанк. Вірніше, відділення Нацбанку. От за моєю спиною. Так от, до речі, це будинок магістрату Чернігівського аж кінця 18-го століття. У 18-му столітті будиночок робили одноповерховим. Зрозуміло, в 19 столітті будинок став двоповерховим. В 20 столітті він став триповерховим. Так що чекаємо четвертий. А от у 18 столітті, до того, як з'явився будиночок, де ми тільки що з вами були, у нас міська влада вирішувала винаймати будиночок недалеко від сучасного художнього музею. Ну, винаймала вона його у великої, багатої родини Полуботків, який розташовувався десь приблизно ось тут. Там, до речі, наша пошта стара 19 століття. А от однією з перших будівель нашої міської влади була дерев'яна ратуша недалеко від будинку Мазепи. От приблизно в тій локації. До речі, більш детально дивіться на YouTube-каналі Суспільного Чернігів в артефактах. Не пожалуйте.
Але магдебурзьке право у Чернігові, зрозуміло, відзначилося не так будинками міського самоуправління, як гербами. От з гербами нам по-справжньому пощастило. Що з новим сучасним, який у нас з 1992 року? Що з першим нашим гербом ще, який подарували разом з магдебурзьким правом? До речі, є один цікавий нюанс. На нашому оригінальному першому гербі зображено святого Владислава. Святий Владислав на наш герб потрапив, бо наше місто, нагадую, було надане Владиславу IV Вазі. Тут все логічно. Втім, в чому ж проблема? А ви пам'ятаєте, в Чернігові завжди є якийсь нюанс. Наш святий покровитель міста спочатку 17 століття, святий Владислав, це Владислав I, Ласло, угорський король. Тобто у нас є зв'язок з Угорщиною. Ну, не хвилюйтеся, Чернігівщина набагато краще Угорщини. Головне, відкривайте історію разом з суспільним Чернігів. Як ви розумієте, ще багато цікавого попереду.